У Каліфорнії виписали з лікарні бенгальського тигра. Місяць тому в нього діагностували грижу, довелося робити операцію. І це не перше випробування для тварини. Півроку тому його ще тигреням намагалися ввести до Штатів у багажнику. Тоді контрабандиста затримали, а нині, після виписки, тигр знову повернувся до свого друга, з яким ділить вольєру зоопарку Сан-Дієго. Обидва ще замолоді, аби конкурувати, тож цілими днями граються одне з одним.